У всіх навчальних закладах уже панує святкова атмосфера. Діти беруть участь у різдвяно-новорічних заходах і чекають на подарунки. Так уже п'ятий рік поспіль школярів та вихованців дитячих садочків у більше ніж 15 населених пунктах області солодкими презентами радує група енергетичних компаній «Ренер». З кожним роком масштаби нашої акції збільшуються. Цьогоріч вона відбувається в 5 районах Закарпатської області, більше як 15 сел. Ми дуже вдячні генеральному директору групи енергетичних компаній «Ренер» Сергію Васильовичу Ковачу про те, що турбується про нас. І ви знаєте, це вже увійшло в нашу традицію. І діти з нетерпінням чекають цього моменту. Окрім солодких подарунків, на дітей чекала і вистава від Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок» «Бавка». Емоції від перегляду неймовірні. Діти були у захваті, кажуть, вистава дуже сподобалася. Багато емоцій, дуже прикольно. Мені подобаються подарки, багато конфет. Та святкові сценки готували не тільки професійні актори. У деяких навчальних закладах групу енергетичних компаній «Ренер» зустрічали виставами і самі школярі. Чесно, пильно вчилась. Пильно? Ха-ха-ха! А таблички множини досі не вивчила. Діти кажуть, щороку гостей чекають із великим нетерпінням. А от за подарунки вирішили віддячити саме такою постановкою. Святий Миколай нас наділяє такими подарунками кожного року, і це дуже радісно. Чи ти великий, чи ти малий, ти радий цим подарунком, відчуваєш щастя. Про важливість таких акцій кажуть і педагоги навчальних закладів. Діти цілий рік сумлінно вчаться і неабияк радіють, коли до них у таку глибинку приїздять гості із виставами і з солодкими подарунками. Діти дуже люблять подарунки, і це для них було надзвичайно приємно. Це було видно по їх обличчях, по їх очах, по їхніх подяках і відзнаках. Я хочу подякувати «Ренеру», який вже нас допомагає нашій школі не перший рік, але ще їм подякувати за те, що організовують нам і лялькові театри, і циркові вистави приїжджають, що для наших діток то дуже добре. Цьогоріч акція вражає масштабами. Більше 9 тисяч діток отримали свої подарунки від «Ренер». І представники групи енергетичних компаній запевняють, безсумнівно радуватимуть вихованців навчальних закладів і надалі.